панацея від хвороби чи навпаки. Маски в умовах пандемії стали обов'язковим атрибутом нашого життя. Найголовніше – їхня мета – захищати від хвороби. Але у кожної медалі є два боки. І, вберігаючись від однієї недуги, можна підхопити іншу, кажуть фахівці. Як від ковіду себе убезпечити і шкіру не занапастити, розкаже наша Дар'я Пшенична. Без них не зайдеш до магазину і не проїдеш у транспорті. Пандемія коронавірусу принесла в наше життя новий, невід'ємний аксесуар – захисні медичні маски. Дніпрянка Поліна каже, веде активний спосіб життя і постійно спілкується з людьми. Тому без маски – нікуди. Проте, рятуючись від ковіду, підхопила іншу недугу. Почала замічати, як у мене з'явилися висипання і роздраження в області носа. І десь ця проблема вже около року, скільки у нас карантин йде. Около року ця проблема, і до сих пор мілкі роздраження, але є. Косметологи запевняють, нині ця проблема – не рідкість. Для неї вигадали навіть нову назву – маск-акне. Постійний тиск маски, тепло та вологе середовище руйнують структуру шкіри, викликають подразнення та набряки. А також з'являються висипання, потертості і шкіра змінює колір. Для того, щоб предотвратити маск-акне, потрібно, звісно, дуже добре очищати кожу і утром, і вечором, і можна навіть додатково в течение дня очищати кожу, наносити увлажняючі обов'язково средства. Если уже акне развивается, то нужно обязательно обратиться к специалисту. Ни в коем случае не нужно самостоятельно дома с этим справляться, потому что кожу обычно пересушивают, неправильно очищают, и все это осложняет. Та прищі – це лише півбіди, кажуть медики. Постійне носіння маски може спричинити гіпоксію, тобто кисневе голодування, та навіть більше – провокувати астму. Коли людина дихає, влага накоплюється в масці, і йде вже розмноження тих же вірусів, бактерій, саме маски людина потім їх вдихає. Може отримати ту інфекцію, которая осела уже на слоях маски. Поэтому маску нужно менять. Тому, наголошують фахівці, не варто забувати, що маска – це одноразовий засіб індивідуального захисту. Тому після 2 годин безперервного носіння її треба зняти і одягти нову, а використану – утилізувати. Дар'я Пшенична, Денис Крику, Сергій Азовських та Євген Коденцов. Open News. Телеканал відкритий.